Мене звати Богдана. Мені 17 років. І я навчаюся на першому курсі Інституту журналістики Київського національного університету. Я народилася тут, в Україні, у Києві. І люблю своє місто і свою країну. Київ надзвичайно красивий. Це місто з багатою історією і привітними людьми. Я хочу стати журналістом, щоб мати змогу висловитись, щоб бути почутою та зруйнувати ту тишу, що заполоняла мою країну. Ще не так давно панували часи, коли вільної та незалежної преси просто не існувало. Результати були руйнівними. 26 квітня 1986 року, у рік, коли я народилась, вибухнув четвертий блок атомної Чорнобильської електростанції і вивільнив у 30-40 разів більше радіації за атомну бомбу, скинуту на Хіросіму і Нагасакі. Масштаби трагедії більші, ніж можна собі уявити. Вітром радіацію миттєво було рознесено на території сусідніх країн. Територія навколо Чорнобильської атомної електростанції, яка колись була гарною і мальовничою місцевістю, перетворилась на зону, непридатну для життя людей, через високий рівень радіоактивного забруднення. А колишнє місто енергетиків Прип'ять стало містом-приводом, у якому сьогодні ніхто не мешкає. Більшість світу не знає правди про Чорнобиль. До нашої незалежності від Радянського Союзу радянське керівництво систематично замовчувало інформацію про катастрофу. А тим часом тисячі людей хворіли і помирали від променевої хвороби. Моя країна буде завжди жити зі страхом того, що подібний вибух може статися знов. Але є ще один страх. Страх мовчання. Після трагедії багато людей з прочорнобильської зони було переселено до району, де я живу. Але я ніколи не наважувалася говорити з ними про Чорнобиль. Протягом багатьох років я не наважувалася подивитися в обличчя тому, що сталося, і страху того, що це може статися знов. Моя сусідка Ніна Іванівна раніше мешкала у місті Прип'ять, що розташована за 3 кілометри від Чорнобильської атомної електростанції. Вона і її сім'я – одні з багатьох, хто на собі відчув увесь жах Чорнобильської трагедії. И мы никогда не думали о том, что случится, придет 86-й год, и случится та беда, которая перевернет наши жизни, просто поделит, как было, как мы сейчас говорим, до и жизнь после. Об эвакуации объявили нам 27 числа в 10 часов утра. Предупредили, чтобы никто ничего не брал лишнего. Значит, нас эвакуируют всего лишь на 3 суток. Взять необходимые вещи, соки для детей. Всем остальным мы будем обеспечены. Страх остался у каждого из нас. Он остался в нашем подсознании. И страх это трудно объяснить. То ли страх за то, что за будущее нас и наших детей, то ли страх того, что вдруг может еще раз случиться такая авария и все может повториться. Либо страх вспоминать тот ужас, который мы пережили, потому что дети и вот мои близкие, знакомые, они отказываются разговаривать на эту тему. Просто страшно. І хоча Україна отримала незалежність більше 10-річчя тому, тиша навколо трагедії продовжує призводити до смертельних наслідків. Чорнобиль забрав життя багатьох людей і вплинув на здоров'я наступних поколінь. Наприклад, зараз майже кожен українець має проблеми зі щитовидною залозою. Я народилася досить слабенькою. Багато хворіла. Можливо, саме Чорнобильська катастрофа вплинула на моє здоров'я. Ніхто не знає, скільки років мине перш, ніж ми зможемо розпрощатися з наслідками Чорнобильської катастрофи. Я завжди вважала, що професія журналіста полягає в тому, щоб знаходити правду і доносити її до світу. Брак знань спричинює страх,
І, як показала Чорнобильська катастрофа, мовчання смертельне. Ось чому я хочу провести розслідування, написати статтю до газети і дати людям знати правду про те, що відбувається у світі. Я маю надію, що найближчим часом люди будуть відкрито обговорювати Чорнобиль. Тепер я розумію, що мовчання – не найкраще вирішення проблеми.